Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Ми, Господи, помолімся. За мир з високих спасіння душ наших, Господи, помолімся. За мир спасіння Бога, станції, Бога, позитання, Господи, помолімся. За святих братів, що з вірою Божих, і страхом Божим, Господи, помолімся. За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Високопреосвященнішого митрополита Бориса, полюбивого єпископа нашого Кирвенедита, чесне пресвітерство, християнство, за весь причених людей, Господи, помолімся. За Богобережний народ наш, за Твоїм святість, Господи, помолімся. За місто цей, за кожне місто України, за тих, що вірують, що будуть, Господи, помолімся. За добре повітря, за врожай
Ще і ще в мирі, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Бо Ти, благий чоловіку, любить Бог, і сій тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Премудрість прости. Коли зійшов ми до смерті, життя безсмертне, Твої армари пісня Божества. Коли ж і в мене із глибини землі воскресити, всі сили небесних зривали, життя чесне Боже наш слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Воскресив Сизром всесильний спасе, і як видівши чудо жахнувся, та й мертві встали, а творіння бачивши радіє з тобою, і Адам веселиться, і світ спасений, повсякчас тебе оспівує, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитва всепущу Богородицю, і в заступництві нескіпним упованням не втримали в собі гріх і смерть.
боятися. Стійте, Отже, він березавши ведра ваші правдою, тягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовість проповідування Євангелія миру, а над усе візьміть щит віри, яким зможете засити всі розпалені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння, тобто Слово Боже. Побачивши, Ісус покликав її і промовив до неї, жінко, ти звільнена від недої твоєї, і поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, позвався й мовив до народу: 6 день є, коли маєте працювати, тоді приходьте оздоровлятись, а не в день суботній. Господь у відповідь сказав до нього: лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує в суботу свого вола, що осла від ясел, і не веде поїти? Цю жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось 18 років, не треба було від цього осла звільнити в день суботній.
І як він говорив це, усі противники його засоромились, а весь народ радів усім славним вчинкам, які він робив. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Достойні брати і сестри, дорогі учасники молитви, які єднаються з нами через інтернет, вітаю сьогодні всіх вас в нашому храмі на нашій спільній літургії молитви. На початку цієї євангельської розповіді ми чуємо слова, які промовляє Христос. Ісус навчав в одній із синагог. Ми чуємо, що Ісус був на тодішній час, це синагога, це храм. І на перший погляд це є дрібна деталь з цієї події, яка відбулася. Бо більшість проповідників, більшість ділення Слова Божого звертаємо увагу на цю жінку, яка 18 років ішла до Христа. Це не рік, не два. Це 18 років вона йшла, щоб зустрітися з Христом. Другу подію ми чуємо, що цей законник, голова синагоги, котрий відповідав за правила, відповідав за правильність молитви, він каже, недобре є так, що Ісус зробив це у суботу. Але я б хотів, щоб ми сьогодні звернули увагу з вами на цю деталь. Ісус навчав одній із синагог. Ця деталь вона є дуже важливою. Бо передумовою кожного зцілення перебувати там, де моляться, де роздумують над Словом Божим. Пригадуєте слова Христа, який каже, де двоє або троє зійдуться в моє ім'я, там я є серед них. Ми з вами, достойні брати і сестри, перебуваємо зараз в часі мандрівки, приготовлення до Різдва. Ми зараз перебуваємо в Різдвяному пості. І для нас важливо не загубитися, тобто не зійти з цієї дороги, котра веде нас до Вифлеєму. Ми повинні дивитися з вами на цю Вифлеємську зорю, щоб правильно йти цією дорогою до ясла народженого Спасителя. Звичайно, що існує ризик, що дуже часто стається, коли ми, дивлячись на
ці штучні світла ми змінюємо свій шлях. Бо, на превеликий жаль, споживацьке суспільство, котре світить нам безліч озір, воно вабить нас, воно збиває нас в цей передріздвяний час, намагаючись нам нав'язати свою таку комерціалізовану версію Різдва, яка не має нічого спільного з приходом в цей світ Месії. Бо якраз цей дух споживацтва намагається спорчити людину. Він пропонує оце гамірне святкування, щоб гамірно відсвяткувати День Різдва, але без новонародженого. Навіть не згадувати про головного винуватця цього свята. Різдво Христове – це є незрівняно більша радість від того, ніж ми очікуємо чи бачимо привабливо одягнені магазини, святково прикрашені вулиці наших міст, наших осель. Ми мусимо зрозуміти, що Вифлеємська зоря, вона загоряється в нас всередині, в нашому серці. Там глибоко, кожній нашій душі. Там, де ніхто не має доступу, крім Творця Всесвіту. Знаєте, цей рік, який ми з вами прожили, перейшли, перебули, не знаю, як назвати, бо кожен має певно свою назву цього року. На превеликий жаль, він входить в історію людства як рік, який заблокував шлях до храму. Для багатьох він закрив двері храму, бо для багатьох богослужіння було онлайн. Хтось боявся, хтось оберігався, хтось роздумував, хтось просто лінувався бути разом тут, на молитві. Та і різні життєві обставини, вони також можуть заблокувати дорогу до храму. Але ніщо і ніхто не може стати на перешкоді Божої любові, Божої благодаті. Знаєте, і не раз і нам, напевно, прикро, бо ми хотіли, щоб згідно традицій, правил, ми відсвяткували Різдво Христове, як звикло ми привикли, в шумі, гаморі, з тими, кого ми любимо, з тими, з ким ми хочемо зустрітися.
Але переживати за це і боятися не потрібно. Потрібно боятися за те, що, відвідуючи наші храми, щоб ми не залишилися духовно скорченими. І це жінка, котра 18 років була скорчена. Що це скорчене? Це людина, котра є згорблена, котра дивиться постійно в землю. Вона не може подивитись до неба, бо вона є згорблена. І трагедія сучасної духовної скорченої людини якраз полягає в тому, що ми, дивлячись в очі потребуючим, хворим, немічним, самотнім, ми не бачимо цього світу, цієї вифлеємської зорі, котра веде до Ісуса. Диявол також боїться цього. Він робить все для того, щоб серед суєти, метушні цього, ми не піднімали голови, щоб ми дивилися в землю. І це тварина. Візьмімо, наприклад, вовк. Він постійно дивиться в землю. А людина? Людина дивиться до неба. Вона підносить руки до неба, тому що ми є з вами призначені для неба, а не для землі. Ми взяті з землі. Ми повернемося в землю. Але ми призначені для неба. Не раз ми з вами опиняємося в обставинах, коли ми себе відчуваємо прибитими, пригніченими. Інколи наш недруг нашіптує нам: та слухай, та не будь білою вороною. Не роби так, як ніхто не робить, роби так, як всі роблять. Не відділяйся з когорти. Будь таким, як всі. Бо що про тебе скажуть? Що про тебе подумають? Нам треба підвести Бога. Нам потрібно побачити Бога. Бо Бог від нас не відвернувся і не відвернеться від Бога. Якщо ми переживаємо в цих обставинах, в яких ми перебуваємо, про те, що ми не маємо можливості бути в храмі, чи далеко, чи обов'язки, які на нас покладені є, не дозволяють нам бути на молитві. Зупинімося і просто почуймо, як Бог інсталює в наше серце Слово Боже. Пригадайте собі слова Христа, котрі говорять, що Бог так полюбив світ, що Сина Свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, жив життя вічне. Бог хоче налаштувати наш внутрішній компас на вічність. А роздуми над сьогоднішнім євангельським уривком, яким ми роздумуємо, нехай приведуть нас
до цього погляду Ісуса, люблячого погляду. Нехай приведуть нас до таїнства сповіді Євхаристії. Оцей піст, який ми переживаємо з вами, це не тільки піст не вживати їжу чи відмовитись від звичок. Цей час, коли ми приготовляємо себе, своє серце, свої думки. І нехай це довгоочікуване слово від Бога, котре Він сказав сьогодні в Євангелії. Ти вільний чи вільна від твоєї недуги? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовимо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кир Бориса, Боголюбивого єпископа нашого Кир Венедикта, за тих, що служать і послужило святому храму цьому, і за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших. Ще молимо за Богобереження народного, за правління і за все військо. Ще молимось до Тебе, всемилостивий Господи, і просимо Тебе, вислухай наші молитви, і кланяємось, подякую. Молимось за всіх недужих і терплячих наших братів, просимо, Господи, підніми їх з пустелі немочі, подаруй їм здоров'я, здоволіття. Молимось за здоров'я і Боже благословення для семеного сина Олексійка, за здоров'я Катерини, за здоров'я Наталії, Боження, за здоров'я Тараса і правильний вибір в житті, за здоров'я Віки та Терези, Аліси, за здоров'я Андрії і щасливу проведену працю, за здоров'я і Боже благословення для Володимира і вирішення його справ, за здоров'я і Боже благословення для Тараса і його родини, і його навернення до християнського способу життя, мир та спокій в родині, за здоров'я Боже благословення Катерини, вирішення її справ, добру долю, за здоров'я Боже благословення для Бенедикти, Івани і щасливу долю. Просимо Тебе, Господи, вислухай наші молитви, кланяємось, подякуй, і помилуй нас.
милостиво помилуй. Ще молимось за всіх жертводавців цього храму, молимось за всіх, хто святкує свій день народження чи ювілей, чи день ангела. Благослови, Господи, ласками, здоров'я й довголіттям. Молимось, вислухай, милостиво помилуй. Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багато і милости, за тих, що творять нам милостині, і за всіх православних християн. Помилостивий чоловіку, любить Бог і світ тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита Бориса, полюбивого єпископа нашого Кір-Бенедикта, весь священничий діяконський монаший чин, пообережний народ наш правління вселійсько, благородних повсякчас згадуваних, фундаторів і упросителів, жертводавців цього храму і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків. Спомні молитву нашу, Господеві. За принесені чесні дари, Господеві, помолімся. За святий храм, ціливши з вірою, побожністю і страхом Божим, ході до нього, Господеві, помолімся. Щоб ми сходилися нам від усякої скорбі, і твої нужди, Господеві, помолімся. Щедрого і недородного Сина Твого, що з ним благословений, і все з присвятим Твоїм животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мир усім. Господи, один одного, щоб і однодумно визнавати. Тройці
благаючи, викликаючи, взиваючи і промовляючи. Слава
їх цілі чесні здорові, доволітні правильно навчали слово Твоєї істини. Слава співати причесним величним ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. І нехай Бог милості великого Бога і спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами. Всіх святих помянувши ще і ще, мені Господеві помолімся. За занесені, освячені, чесні дарі Господеві помолімся. Щоб чоловіку любить Бог наш, прийнявши висвітлі над небесною духовний свій жертвовний віківний заклад духовний зі славно божественну благодать і дар Святого Духа помолімся. Щоб висповнитися нам від усякої скорби і гніву і нужди Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, корони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Ім'я всього досконалого Святого
Боже, і з вірою приступи.
Спаси, поможе людей твоїх і благослови насліддя Твоє. Завжди нині повсякчас і на віки віків. Нехай сповниться уста наші, творення Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобав нас причаститися, святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих Твоїх. Збережи нас у Твоїй святині, без них повчатися правди Твої. Алілуя, Просим, прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворних, страшно Христових таїн, достойно подяки Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. День весь Господа, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі в себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти освячений наші тобі славу, посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Вимити вийди. Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Кому до церкви Твій охорони, Господи, тих, що люблять Христову Твого. Їх прославу безпевною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мір світу від ним ударився Твам Тим Єреям, Бог береженому народові нашому, правлінні і всім людям Твоїм. Бо всяке добридавання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе оце світло, і Тобі славу і подяки Твої засилаємо. Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Ім'я Господнє благословенне від нині до віку. Ім'я Господнє благословенне від нині до віку. Ім'я Господнє благословенне від нині до віку. Благословення Господь на вас з Його благодаттю, чоловіколюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш молитвами причистий своїй Матері,
подякувати сьогодні всім жертводавцям, всім волонтерам нашої парафії. Також хочу привітати тих, хто святкує свій день народження, чи ювілей, чи День Ангела на цьому тижні. Нехай Бог благословить вас, дарує вам здоров'я міцне, всіх вам гараздів. Дякую всім вам, що ви сьогодні прибули на нашу цю спільну молитву. Єднайтесь в молитві, хай Бог вислухає наші молитви і благословить нас. Thank you sincerely all who part in today's prayer. Thank you all our donors and volunteers. I want to congratulate everyone who celebrated a birthday or had a special anniversary this week. May God bless you. І нехай Господь всім вам сотворить нові літа. Вже після завершення літургії ми будемо мати нагоду молитися панахиду тут, біля виставленої декорації. Щодо Голодомору, знаєте, ми з вами не пережили цей час, і ми тільки читаємо, дізнаємося це зі слів наших рідних, близьких чи історичних моментів. Дай Боже, щоб ми цього не пережили, але ми повинні навчитися жити так, щоб більше того не повторилося ніколи ні в нашому житті, ні в житті наших дітей, ні взагалі в світі ніколи не повторилося цього. Блаженніший Святослав, наш патріарх, він попередньо мав служіння в Аргентині, де й також служив теперішній папа Франциск. І коли підійшла дата поминання Голодомору, і ми вирішили зробити пам'ятну таку дошку пошани і прикріпити це в катедральному храмі, там в Аргентині, папа Франциск сказав, що ви не ставте в своїй катедрі цього, ви ставте в римокатолицькій катедрі, тобто в нас ставте для того, щоб не тільки ви пам'ятали, шанували, щоб світ пам'ятав про це, щоб розумів це і шанував. Тому важливо для нас це пам'ятати, шанувати і молитися, і робити так, щоб більше ніколи цього не повторилося. Тому запрошую після завершення літургії ми будемо мати поминальну панахиду тут, біля цієї декорації. В понеділок ми в нашому храмі не буде провадитись богослужіння, немає літургії. У вівторок, в середу, в четвер літургія буде провадитися о 7:30 ранку, тому запрошую, хто мав бажання взяти участь в цій молитві. У п'ятницю буде провадитись в нашому храмі дві літургії о 8:30 ранку і о 6 вечора. В суботу і в неділю немає змінних дат, тобто так і було о 3:30 по обіді, в суботу літургія з вечірньою, і неділя 8 година і 10 година із виклику. У суботу в нашому храмі буде провадитися похоронне богослужіння о 10 годині. Це є помер наш парафіянин Володимир Міськів, Володимир Міськів, це є чоловік пані Яніни Міськів. Отже, запрошую о 10 годині, якщо маєте
Також пригадую, що на наступну неділю з 10 години до 12 у приміщенні нашої школи буде відбуватися продаж печива, домашнього печива, тому хто має бажання придбати собі на свято, запрошую до цієї доброї участі у цій події і підтримати тим самим нашу парафію, бо ці всі кошти виручені йдуть на потреби парафії. Також пригадую, що 19 грудня після 10 години, після літургії о 10 годині ми будемо декорувати різдвяними прикрасами наш храм. Тому запрошую всіх до підтримки, до участі підтримати цю подію. Також пригадую, що перед святами, перед Різдвом звикли це є такий дуже гарячий час, коли ми готуємося до свята. Також прошу підтримати наші ці волонтерські заходи, які відбуваються, зокрема готування пирогів. Є потреба в волонтерах, прошу зголоситися і підтримати, бо маємо досить багато замовлень і також прошу поширюємо цю інформацію серед усіх інших, щоб люди мали можливість придбати собі пироги на свято. Дякую ще раз усім за молитву, дякую за участь у літургії сьогоднішній. Бажаю всім вам гарного часу, бажаю всім вам гарного дня. Нехай Бог благословить всіх вас. Після завершення поминального служіння запрошую прийти до школи на каву, спільно разом мати нагоду поспілкуватися і зустрітися. Дякую ще раз і запрошую до молитви. Слава Ісусу Христу! Святий Боже, святий Ти, святий святий помилуй нас. Святий Боже, святий Ти, святий безсмертний Боже, з великої милості Твоєї,
Україні, і щоб проститися їм всякому прорішенню, добровільну і недобровільну. Що Господь благословив душі їх, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесної, пущі гріхів, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просімо. Господи, помолімся. Води воскресіння життя і померлих слуг Твоїх, котрі загинули в часі Голодомору, і всіх, хто віддав життя за мир та єдність в Україні. І щоб Тобі славу віддаємо з беззначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос, істинний Бог, наш, що живим і мертвим, володів молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносливців наших і всіх святих, душі слуг своїх, що переставилися від нас, тих всіх, хто постраждав в часі Голодомору, оселях праведних усадив, на лоні Авраама покоїть до праведних залічив, і нас помилуй і спасе, як благий і чоловіколюбець. Блаженному спені вічні поки подай, Господи, преснопам'ятним словом Твоїм, яким ми сьогодні тут, в цей день, поминання творимо, і сотвори вічною пам'ять.
This was a pretty good service. Yeah, I didn't understand much of I could understand it very clearly, right? In Ukrainian, I can't understand a word of this. Beautiful. Hello, hello. I'm sorry, but now I can speak with you. This, I'm sorry. Before liturgy, this is like, yeah, this is like visit. My name, I'm Father Ivan. I'm priest here, Ukrainian Church, and it's no long time, 2 years. I'm sorry, my English is not. I can You can understand me just fine. slowly. Yeah. Okay. Where is here? Living in Naples or another state? I'm from Brooklyn, Stanley. She's from Minneapolis, St. Paul. Wow, it's not a long trip. It's like very short. Yeah. Well, thank you for coming today. Welcome anytime. Visit here. We have more options like Saturday we have liturgy on English. The Sunday first liturgy in English. But reading in Saturday we require 4 or 5 person. Sunday morning, early. Yeah, 8. Yes. We have also English, but it's Ukrainian, like Sunday, Ukrainian second liturgy, second liturgy we have Rosary Ukrainian. But one time it's okay, but another time provide Rosary problem is but more people sick. This is like all this it's another virus related. It is regular. Yeah. Maybe we have broadcast like live stream for our page, Facebook. We have website. You have blog. More information. We ended up coming because the Ukrainian society told us about the Holodomor. Yeah, this is schedule for this week. Today Holodomor memorial service. This is problem for Ukrainian country, like Russian government, and take bread, food, and people no have food, like problem, no eat, and more people like died. No eat, died. And they also didn't let the people leave Ukraine. Yeah. So are they doing something for that today? But yesterday we have date memorial date. Yeah. But this year we have 88. Yeah. 88 or 80. Yeah, 88. Anniversary 88. Time memorial. And more information involved and another like idea. So somebody who lived through the Holodomor would have been very old. Yes. 88 years old right now. Yeah, There isn't very many of them left. There's probably a few, but they would have been very young when they were. Yeah. Plus, a lot of them didn't I make don't it. know.
here maybe 2 or 3, yeah, personally, like, I don't know how many now here, probably 90, 95, 95. Years old, yeah. Yeah, I guess so. There's a movie called Picture Perfect. Yeah, yeah. Do you think that is Yeah. But we have presentation, but now it's called in Ukrainian Center. This is 2 blocks. No, this is Ukrainian. No, Ukrainian. We have. Is it open today? This is a question. I don't know. Maybe yes, maybe no. Probably after 12, center open for dance for children. That is a build for children. Maybe now, no. So you want to talk on our video about the Holodomor at all? Yeah, this is. You want to just... One moment. Maybe this woman help. She is more like More familiar? More historian, and like this is like help. We were talking about this on our show yesterday at the Capitol, the Holodomor, because yesterday was the official time of it. Yeah. And then we heard from the Ukrainian Society or whatever that you had to do this thing today at 10 o'clock, so that's what we came for. So. And this is a beautiful church. You have a really wonderful church here. This is a beautiful church. This, like, how long has this church been here? This building started 1971. 1971? Yeah. So it's pretty new. Yeah, this is new, but new building, new church, but we have new problem for like here. Water damage, yeah. I noticed you have water damage. This is like a very popular problem for dome. It's like it's a problem, but normally house like roof, but here is dome. It's a big problem. Yeah, this stuff that's happening up there almost for sure is water damage, I think, from a leak on the outside. Yeah, we have a leak. I didn't notice that. Yeah, but now we 1 week start company like fix it this problem. You could easily fix it on the inside, but the real problem is where did the water come from? No, but now problem outside fix it. After I don't know how long, probably 2 years after stop leaking. 2 years like. Still got moisture. Time for stop. After we can fix it inside. Oh, okay. I noticed they had the problem over here too. This corner, it was like diagonals. Maybe there's some kind of a speak about maybe this one and this one. There's some they communicate. Yeah, it's like because this one and this one doesn't. And actually, the main top doesn't either. Maybe like echo. Yeah. Corner. Yeah, that's what it is like. Yeah. But thank you for coming. Maybe you want to another building here. We have school in the corner. We have school. Second floor. We have coffee. Coffee after we. You also have like a little museum over here with eggs. Yeah, the museum. What kind of eggs are those? Parishioners. This is parishioners. Parishioners made them? Parishioners before Easter time. Before Easter. Oh. And paint. Yeah, one of them is ostrich egg. Most of them are regular eggs. Yeah. You guys seen them yet? No, this is welcome. We'll walk over there, take a look. Yeah. Welcome. All right. It's good time for. I like to get my camera out and take photos. This is beautiful. We'll probably go over and have coffee. So it was a pleasure talking to you. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Appreciate. Thank you. Maybe this will help. Марія, чи можете підійти до нас? Чи ви б могли розказати трошки в англійській мові? Не хочуть зняти короткий такий про Голодомор і про нашу парафію в англійській мові, щоб їм розкажуть. Вони приїхали це з Сен-Полу, з Мінаполіса, з Брукліну, так само. Brooklyn Center, Трошки їм щось розказати, вони щось будуть А звідки вони? Ну, тут я не знаю, чи це і приватно.
Ми знімали службу. Що за трошки розкажіть. Do you have any background of Holocaust? Do you know what that is? Holocaust we know about, yeah. We did a show yesterday on Holodomor Oh, you did? at the Capitol. Oh, you did? Yeah. Okay. Just the little bit that We don't have a real high level of familiarity with it. real deep. Then we saw that the Ukrainian Society mentioned to me. Yes, let me call Luda because she did a lot of research on this topic, okay? And she's at the coffee. Let me call her, and I can start, but she did like a ton of research on it, so she is the expert. This is expert. Yeah, I definitely know. I know. Because it was a horrible genocide, essentially, that killed off large numbers of people. And I think it happened, Diana was saying it happened 3 times, but the primary one that you guys are talking about is 1933. From 30 to 33, so Yeah. between that time. And there was 2 other times, one more recently in 1947, Yes, and then there was one that was like 1922, something like that. But the big one, the one that everybody talks about, I guess, is the one that was Yeah, the one that 87. Harvest talks about, Yeah, 87? 87 years ago, yeah. Oh, 87 years ago, yeah. So people who might have survived that would be quite old. Yes. But their children might remember their, Yeah, like my great-grandma was born in 1897 and lived through the Great Depression and all that kind of stuff. Yeah. And I can tell you a story like from what my grandma used to tell me. That's basically what it is nowadays, because the people, just like the Holocaust for the most part, people didn't, most of them are gone. Yeah, I was worried about it. This is like after refugees, we go. Busy. It's busy. Yeah. We enjoyed your service a lot. It was really good. And Diana here, she feels like she's not worthy to have. But I think none of us are worthy, right? I didn't take communion today. I didn't either, but I'm not Catholic. No, this is no problem. This communion is communion. Like, support our life. This is very important. So you give communion to people that aren't Catholic? My church is Lutheran, and they don't care if you're, what you are. So. Sorry, she's not a But basically, none of us are worthy, So right? None of us are. So church now. you just have to do what you can and try. So My dad, so do our best and try to get forgiven. I And actually am. try not to do it again. But some of us are on the naughty side, so we have. You. No, We're all sinners. We do it. forgiveness. We do what we can. Some of us are naughtier than others, though. Yeah, the thing that I think it's really important to remember the history, Yep. because the Ukrainian one, the Holodomor, was very important, because back then the news did not travel like it does today. It was very locked in. Like I said, the people were not allowed to leave the country. Yeah. So it was very hard for word to get out. Yeah. And so she's going to be, the other one was the Armenian Genocide. massacre. Yeah. Also was very bad, and enough people do not know about that. They don't remember that. If the story isn't being kept alive and being told. Well, and for years it was suppressed, like the way that Russian propaganda worked, that they really restricted that information getting out. Right, they did not let the Ukrainian people leave Ukraine. Exactly. They were From actually those times, literally locked in. Yeah, and no TV, no radio, Why? no It's reporters. blocked. Everything was blocked. And Why didn't it not allow them to leave? Why they lock them in? They didn't want the world to know. they didn't want the exposure. That was on They didn't want purpose. the world to know how awful they were treating them. It's only when some people escaped, and there was, I they can tell you the story. There was someone who ended up working for Harvard, I think, and did the research and wrote the book about it, but it was almost suppressed. Same for Armenian.
Yeah, the Armenians Yeah. too. We actually work very closely with the Armenian Holocaust Society. Yeah, I was trying to do some research on the Armenians, and I did find some very big books on it. Yeah. There's a lot of political books and stuff. Yeah. But it's really hard to find that research. Yeah. We actually work. There's a person who does the research and kind of promotes that out of the University of Minnesota. Yes, He's a I have his professor. book. Okay. You guys know what his name is? So if somebody wanted their book, Give him a call. do you know what his name is? I have the book at home. Yeah, I can get So you it. could link it onto the thing, so you could. So if somebody wanted to look at the book, they could. Yeah, I don't have it handy. I have the book at home. It's like this thick. About the Holodomor. Yeah. How do you guys pronounce Holodomor? Holodomor. Okay, because I saw some debate on that. There was what I did was I looked up how to pronounce it. Oh yes. But how'd you say it again? Holodomor. Holodomor. My first letter, like the Okay. Yeah, we don't know. Yeah. You guys would know, right? You guys would know. It's not G, it's not H, it's a little bit in between. Oh, yeah. There's no really good equivalent, maybe like. But that was one of the things where basically was it like a big percentage of the entire Ukrainian population that died as a result of that? Was it like half? At that time, the population of Ukraine was about 80 million. Yeah. Today, it's about 45 or so. So over the years, there's been this attempt to reduce the population from the Russia side in different attempts, whether it's Holodomor, World War II, even the war that's happening in Ukraine right now. They're dragging it out just to Depopulate. Exactly. Yeah, and The Russians recently took a piece of the Ukraine, right? exactly. Yeah, because they wanted that. Yeah, and they're rewriting the history. I'm surprised the Russians felt they could attack Ukraine because Ukraine's a nuclear power. Used to be, but they signed a treaty with the U.S., Germany, Russia, and Ukraine, where Ukraine gave up all the nuclear power, nuclear weapons. That was prior to them having. So you give up your nuclear power, and then the Russians. There was a treaty signed that in case something, that those nations would protect Ukraine, but They didn't. well, Wow. who wants to start a war? Uh, So Luda is our expert. on Holodomor. Well, I don't know about being expert. We did a show at the Capitol yesterday on partly on Holodomor. And I'm sorry, who are you? We just go to the Capitol and have a weekly meeting. We're not any organized group. We're just people that Run- get together, run video and and- talk about current events and history. Are you from? I'm not from Ukraine or anything. So. I'm from Brooklyn Center. She's from Minneapolis. I'm She's St. from Paul. We go to the Capitol to stand up for everyone's freedom rights. And against censorship because they can't censor us. So we we also like to get out the voice of stuff like this. Like Holodomor was yesterday. The fourth. International National Commemoration was yesterday. Yes. Yep. And then I talked to the Ukrainian Society, and they told me about this today. So we came over here because of that. Because this is a significant thing. It's just like the Holocaust. Yes. This is genocide, It is genocide. and Yes. people don't talk about it that much. And It's not that well known. Yes. we were covering the Sudanese issue going on recently. A couple of weeks ago. Yeah. A lot of these stories don't get out. And the regular news media doesn't talk about it. Facebook likes to censor or Our stuff gets censored like crazy. Really? Yeah. block. They shadow ban you, so but So it's kind of hard to Do you have a name or who do you call yourself? well, we got I'm Cammy. No, your group. Do you have? we don't have any groups, We but just- we have a media type. We refer to We have lots of groups. Saturday crew at the Capitol. Yeah, Capital Gang. I understand, but it's important to us. If you're going to publish something, we'd like to know who speaks on our behalf. Okay. That's an important thing for us. That's why I'm asking. Sorry. I don't mean to be rude. That's all right. No. So we don't have to talk to her then. That's okay. I thought you meant She's- my name. Okay, I gotcha.
Yeah. Thanks for hosting us in here, though. So. We're not Thank you. Yeah. But it doesn't Thank you. matter to me. You know, like, I'm a longtime Minneapolis resident. yeah. Yeah. I am Catholic from birth. Yep. We think it's important to get the story out. My So. people came here from Germany between the two world wars because they wanted to be able to practice their religion freely, and they didn't feel that they were doing that very well in Germany anymore. I just want to let you know that I'm also heading the Holodomor Education Committee at the Ukrainian American Community Center. And we've done in the past few years a lot of work in collaboration with, in terms of educating public and especially educators, teachers too. We worked with the Center for the Holocaust and Genocide Studies at the University of Minnesota. We've participated in summer seminars for teachers where we were teaching teachers, about the Holodomor, and we also collaborated on creation of the educational page at the center. They have pages for each genocide. The Armenians? Known genocides, including genocides in Rwanda and Armenia and, all over the world. And so That's local here in... it's at the University of Minnesota. Do you guys have a website for that, or some kind of a way to contact that if somebody wanted to contact you? We saw the stuff in the flyer here. Like, I don't know if that's what you. It's in the bulletin here. There was something about if somebody wanted to donate to it, or. You also could visit our Ukrainian American Community Center Facebook page. Yep. And also our website. We have information about the Holodomor there. I'm also the social media for Ukrainian Center person, so I publish a lot about. Oh, was it you that told me about? I don't think it was you. It must not have been. So. No. Somebody. Yeah. But I'm. So where are they looking at locating this? Or is this? This is the thing in the something flyer. you're- Yeah. So I think that was від церкви, так? Так, це і організовують музей біля Києва, і вони збирають зараз кошти для того, щоб зробити цей музей Голодомору. Так, але ж є музей Голодомору в Києві. Ну, вони якісь відкривають зараз, роблять ще щось, поновлюють ще щось, вони там подали. Так це окремий чи це той самий? То It's in the flyer. Yeah. No, I know, I've seen this, I was just... Це є, бачите, новітнім цілісним музеєм Голодомору в світі. Місцем об'єднаних українців маніфестом зламу собі музей розпочато в Києві. То те, що вони розпочали робити, бачите, вони продовжують його, бо вони не завершили, то вони хочуть його довершити ще якось. Вони подали, не знаю, що це. Державні кошти, бачите, вони подали, але загальна вартість будівництва виділяється державним бюджетом. В жовтні там було... З 19-го року. Це дуже цікаво, тому що існує, як ви знаєте, Голодомор, музей Голодомор в Києві вже існує. Ну, то це він, напевно, за нього. Це із 19-го року, може бути саме. Я б мусила також, я не вникала в те, що, знаєте, я про це толком не знаю. Оцей вже 2 роки будується, то вже такий самий. So in any event, yes, there is a Holodomor Museum in Kyiv, in the capital of Ukraine, which is now providing more information in English, including videos. They've, I don't know if you know, but Holodomor was unknown people living in Ukraine for the longest time because it was suppressed. It was suppressed at the time of the event, but it also was suppressed after the event for decades. In only 1990s, with the breakup of Ukraine from the Soviet Union, the information started to become known, and Ukrainians themselves are still processing this trauma. It's been very, it's a long journey for the nation to understand what happened actually, to understand the consequences of it, and the fact that people were not able to talk about it. They lived with that, and millions of people died. And imagine that when you lost, all over the current territory of Ukraine, that was happening, and nobody was allowed. People were,
the difference between Holodomor and other genocides, that a lot of them were, there is a lot of documentation, but in Ukraine, it was so censored and kept under the lid, so to say, so tightly that there is not much actual photographical, let's say, evidence even about it. And now people are, the historians, the enthusiasts are collecting lots of information. And like I said, Holodomor Museum in Kiev is doing that. But actually it became widely known thanks to the diaspora, specifically in the United States, because the descendants of Holodomor survivors came to the United States after the Second World War as refugees. And then they started to speak up, and they started to contact, government officials. And there was a huge commission created in the 80s, where the survivors' stories were collected and studied. And the U.S. Commission, I'm sorry, I can't remember all the details very well, but Who was the professor from Harvard? Do you recall that? right. The name? Sometimes the names are just escaping me. I'm sorry, I can't. There was one in Minneapolis. You said University of Minnesota too, right? Or was it Harvard that you were saying? The one at the U is Armenian descent. Oh, okay. So he is the one that's running the Armenian Holodomor Okay. community. Who are you talking about? I was telling you about the professor at the U here. Who is it? The person you met with. The person you met with. Marita, that person works for the Center for the Holocaust and Genocide Studies. Yeah. Yes, so he's representative of the Armenian community. Right, yeah, that's what I'm just saying. Yeah, but I'm talking about The one from Harvard, I don't recall that name. James No worries, Mace. yeah. It's James Mace. James I'm Mace? calling James Mace, yes. Okay. And he was instrumental in collecting the testimonies of the survivors and then providing that information to the U.S. Congress. And there was a resolution that stated that indeed Holodomor was a genocide after all the information was collected. Canadians have done a lot of work about educating. As you probably know, there are a lot of Ukrainians living and have lived and continue living in Canada, and they have a very strong political voice there too. And so Holodomor is commemorated in Canada on a national level, and many schools, public schools, Holodomor education is part of their curriculum too in Canada. So it's That's good. I'd say after Ukraine, it's the. Is it still the case? Because a lot of times, a lot of culture right now is being canceled. They're canceling all kinds of historical stuff, including the Holocaust, the regular Holocaust, and a lot of civics and stuff in school is being canceled. They don't want to talk about a lot of these things, and people are worried about that. I don't know how it's going in Canada, but No, in Canada there is no such problem. But here in the in Minnesota, actually, I don't know if you're aware that this year the State Department of Education is looking at the social studies curriculum. It happens usually once every 10 years. They look at what students should be studying. And there was a first draft, and when the first draft came out, the genocide studies was not even mentioned in it, including also the genocide of Native Americans here, in Minnesota and overall in the U.S. And so there were we were part of the group that was participating in public hearings in defense and trying to support the inclusion of genocide studies, all genocide studies, and of course including the Holodomor, into the school curriculum. And we have to say that it's been successful.
And again, Center for the Holocaust and Genocide Studies was instrumental in that as well. We worked together with them on this, and the second draft now does include genocide studies, including Holocaust and Holodomor, and also Native American. There's a huge push for the for study of the Native American history here in Minnesota and in the U.S. At what age group would you be pushing that? That's K-12 curriculum. K-12, We're talking yeah. about K-12. K-12, yeah. But usually genocide studies are done, in upper grades, maybe Upper grades, upper yeah. elementary, middle school, high school, obviously, due to the subject of the matter. Right. That is, Yeah. Right. Yeah, I found this article that was asking about if the schools teach about this. That's what got. I know when I was in got me school, I don't interested. recall them teaching about it, but that, of Right. course, that was quite No, a it while wasn't ago. until I got into college that I came across the Armenians and the Ukrainians. Yeah. I knew nothing of it when I was in high school. Nothing. Well, so how many years ago was that? I graduated from high school in 1972. Yeah, so, yeah. Were you in college in the 70s? I mean, as I said, since Ukraine She's only 12. Like, of course you didn't know either, I So, didn't know until now. yeah. Yeah. So it's, And now everything is being censored, so Yeah. we're lucky to find Like this, like we were talking with the people from Sudan. Nobody hears about that. Yeah. Nobody. The mainstream doesn't talk about how there was a coup in Sudan. And then I was just fascinated with the name of this church too. oh you yeah, know. Constantine. Constantine, because from what I read, not too many years ago about the Armenians and Constantinople and the story. but I don't know if you're aware, actually, I don't think it's censored. For example, just for yesterday, President Biden issued a statement about the commemoration of Holodomor and, stating that indeed that's Holodomor good, was yeah. genocide. So this is actually first time, I think. This is pretty, historic For moment pres- in for- terms of the United States president mentioning and specifically addressing Yeah. this issue. So this is a huge deal. Sure, yeah. So, and of course, He's going to be here on Tuesday. oh, really? Yeah. And in the past, Rosemont. governors of Minnesota issued also Proclamations. proclamations Yep. about the Holodomor commemoration. Yes. So, I can't say that it's completely. And but you're right. It's not in mainstream press, for example. It's there. Well, I can tell you, the average person has never heard of it. Yeah. They've never heard of this stuff. We've been talking about it since yesterday a little bit, and I ran a few clips from various YouTube channels and stuff that were talking about it. And So, what's your YouTube channel? Where can we see this? Are you planning to post something? yeah, we do it all the time. So Okay. Where are you posting it? just to our names, all three of them. Yeah, What? all three of us post stuff. So Yeah. No, but You have a YouTube channel. Where can I find it? watch the lake. Watch the lake? Yeah, on YouTube. Yeah. YouTube, Watch the Lake? So yeah. You'll see videos about geese and stuff there too. There's nothing wrong with that. Alrighty. I have kids to take care of, so I better run because I'm not sure what's happening with. It was a pleasure meeting you guys. So thank you. It was really great. Thank you. I'll definitely have to come by here and actually take mass one time, because I'm a sinner. Yeah. So. photos of this place. Do you guys have that every you guys call it mass, right? Or you call it communion? Mass. Mass, yeah. Every Sunday, or is it Every day. every day? Oh, we need it. Yeah. What's the name of your YouTube channel again? Watch the lake. Watch the Lake. I have Facebook is Robert Marvin too. So Yeah. Lake. yeah, Just watch the lake like this? Yep. yeah, it's all one word. Oh, it's one word, okay. Would you like to share your name and phone number? If you give it to her, she can give you a link. And then I can send you We'll the probably link. make a video or something. We'll piece it I can together. give you my email. Okay. You don't want it here. You just write it down on a card.
something. Everybody's email on audio. What?